Знайомство із покращувачами. Новий уряд Азарова зібрався на перше відкрите засідання. Світилися перед телекамерами міністри дуже неохоче. Замість облич демонстрували спини. Але українцям встигли наобіцяти захмарні зарплати та пенсії і одразу розпрощалися до наступного року. Як же працюватимуть в урядових кріслах новобранці і чим планують здивувати громадян, запитувала Олена Зоріна. Вони збираються вперше і останні у цьому році. На відкритому засіданні уряду рекордна кількість журналістів. Але замість облич міністерські новобранці демонструють спини. Ви знаєте, де місце роботи? Це тил нового міністра інфраструктури і колишнього очільника «Укрзалізниці» Володимира Козака. Одразу після призначення прем'єр просив підлеглих бути відкритими. Сьогодні працівник прес-служби пояснює, на це є окремий час. У нас відкритість у перервах. Зараз міністр готується до засідання. Будь ласка. Охоче спілкуються із журналістами жінки-урядниці. Їх у нинішньому уряді троє. Колишня мрійниця, а нині міністр соцполітики, хоче втілити в життя свою передвиборчу обіцянку. Мінімальні зарплати в 1000 євро, а пенсії в 500. Моє завдання – це зробити все, щоб змінити і виправити ті помилки, які були. І дійсно соціальний захист забезпечити в країні. Тепер не віце-прем'єра, просто міністр Богатирьова обіцяє з наступного року здійснити реформу швидкої допомоги. І навіть думати не хоче про її можливий провал. Я абсолютно відверта і абсолютно чітко вам заявляю. Ми забезпечили роботу тих швидких допомог, які є на територіях з 1 січня всім пальним, необхідними медичними лікарськими засобами. Це колись Богатирьова була єдиною жінкою в уряді Азарова. В його перезавантаженій версії лави прекрасної статі розширилися. Урядовці-чоловіки в компліментах колежанкам більш ніж стримані. Мені дуже імпонує те, що, так би мовити, слабка частина, хоча б не сказав, що це слабка частина нашого суспільства, подекуди виявляється, що вони набагато міцніші, ніж окремі чоловіки. Є кваліфікація, є фах, є визнання виборців. Будь ласка, працюйте. Незалежно, це чоловік чи жінка. Із таким кабінетом він підбиває підсумки року. Прем'єр каже, 2012-й був складним, але просить не недооцінювати урядових покращень. На свій рахунок приписує вдале проведення євро і виборів, зміни в КПК, а головне – збільшення зарплат, пенсій і народжуваності. Нових урядовців просить темпів не знижувати. Наша команда навілась майже наполовину помолодшого. В складі уряду 10 міністрів, які вперше очолює центральні органи виконавчої влади. Я ж вимагаю від усіх максимальної відповідальності, ініціативи і водночас виваженості, уміння з практики робити висновки та коригувати свої дії. Мовчать у Кабміні поки про єдине або зголовлене міністерство – культурне. Ім'я наступника Михайла Кулиняка досі не названо. В його кріслі – перший заступник. Про майбутнього боса він і говорити, і думати не хоче. У мене немає інформації з цього приводу. Сподіваємося, що він і далі буде працювати. Вже з портфелем, але й з засекреченими повноваженнями. Колишній податківець, а нині міністр доходів і зборів, про те, чим займатиметься, не розголошує. Обіцяє розкрити інтригу після свят. Я вважаю, це дуже гарний новорічний подарунок для платників податків. Але ми маємо з вами всі традицію, що не дуже гарно розкривати подарунки до свята. Коли урядовці стануть до роботи, поки невідомо. Наступна середа, 2 січня, день робочий. Але чи у Кабміні, можновладці ще не визначились. Олена Зоріна, Андрій Шурін, ТВАЙ.